1 червня у Славуті відбулась урочиста подія, що для багатьох юних славутчан є порогом у незвідане і сповнене новими емоціями доросле життя. Випускний вечір. Сильна злива, яка ближче до 6 вечора накрила місто, змусила організаторів перенести святкове дійство в міський палац культури, тим самим позбавивши славутчан можливості побачити феєричний парад випускників на головній площі міста. Але подія від того не втратила своєї урочистості і піднесення. І хоча святкова зала заледве вмістила всіх бажаючих, у ній панувала дружня атмосфера. Адже випускний – це велике свято як для вчорашніх школярів, так і для їх батьків. Цього дня випускники розпрощались зі шкільною порою, згадали все найкраще, що було за довгі роки навчання. А розпочався захід із виносу державного прапору України та колективного виконання гімну. Далі, за доброю традицією, на адресу випускників лунали теплі слова привітань. Найбільше хочу сьогодні подякувати нашим випускникам, тому що це перший етап вашого життя, який пройшов дуже відповідально. Навчання – це теж праця, тому що оцей період часу, який ви провели на навчальних закладах, дає вам фундамент на все життя. Випуск 2016 – це гідний випуск нашого міста. Адже найрозумніші випускники навчаються у місті Славута. У нас є свої чемпіони України серед випускників 2016 року з легкої атлетики. Найголосистіші, найталановитіші – це теж випускники 2016 року. Я висловлюю слова щирої вдячності і поваги тим, хто виростив такий прекрасний випуск. Це наші педагоги, це наші батьки, які вкладали всю свою любов, всю душу у цих прекрасних дітей. Вітаючи випускників, міський голова і начальник управління освіти також зазначили, що юні славутчани завжди зможуть знайти своє місце у житті, адже міська влада, професіоналізм педагогів, терпіння і батьківська любов стали міцним підґрунтям для реалізації їх потенціалу. У святковій атмосфері відбулось нагородження кращих випускників золотими медалями. Для цього на сцену міського палацу культури запросили також директорів шкіл. Цьогоріч 8 із 218 11-класників відстояли своє право на медаль. Ще 26 юних славутчан отримали відзнаку міського голови «Юна надія», якою вже колишніх школярів щороку нагороджують з метою заохочення та за активну участь в громадському житті школи і міста, перемоги на міських спортивних змаганнях, олімпіадах і творчих конкурсах. Коли церемонію нагородження було завершено, у залі залунали звуки вальсу. Останній у своєму житті шкільний вальс на сцені Палацу культури танцювали вихованці спеціалізованої школи «Ліцей «Успіх». На завершення ще були подяки вчителям, які протягом багатьох років навчання дарували своїм вихованцям безцінні знання, плекали любов до науки, виховували їх, хвилюючі та емоційні напутні слова батьків і загальні щирі сподівання на те, що всі випускники увійдуть у доросле життя із впевненістю і оптимізмом, а отримані у школі знання допоможуть досягти їм омріяних вершин.